5 дитячих садків почали приймати дітей в Олександрії. Заклади відновили свою роботу, аби батьки мали змогу спокійно працювати. Багато людей працює в органах місцевого самоврядування, в комунальних підприємствах. І важливо, щоб ці люди мали можливість залишити своїх маленьких діток. Ми відпрацювали і визначили 5 дитячих садків, які мають найбільшу систему безпеки. Двері для вихованців з 23 березня відчинили 6 чергових груп у закладах дошкільної освіти – номер 16, 18, 25, 39 і 42. Головна умова – влаштування дитини до садка на період воєнного стану – офіційне працевлаштування батьків. Батьки працюють, легально працюють, надають довідку про те, що вони працевлаштовані, і діти можуть відвідувати ці групи чергові в закладах освіти. Дітей, які відвідували інші садки, батьки можуть тимчасово перевести до зазначених закладів. Вони на цей час, на період військового стану, можуть відвідувати чергові групи. Для цього вони приходять, пишуть заяву на ім'я директора дитячого навчального закладу, дошкільного навчального закладу. І плюс до того беруть медичну карту з попереднього садочка. Освітяни стверджують, що все це тимчасово. І після перемоги України усі садочки знову відкриють двері для своїх вихованців. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.